Вітаю всіх, хто дивиться нас зараз. На телеканалі «Вітер» велике інтерв'ю. І сьогодні у нас у гостях Сергій Кузьменко. Доброго дня. Доброго дня. Президент футбольного клубу «Олександрія», народний депутат України 7-го скликання, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації з 2014 по 2019 рік. Ну, поки що все, хоча можна було би продовжити, тому що спектр ваших занять дуже широкий. Я вам дякую, що ви приїхали до нас під час карантину. Глядачам я маю сказати, що ми витримуємо 1,5 метра дистанції, рекомендованої нам Міністерством охорони здоров'я. Всі, хто працює в студії в відповідних засобах захисту, отже, можемо працювати сміливо. До речі, Сергій Анатолійович, ви дотримуєтесь усіх чітко вимог карантину, чи все-таки десь відхиляєтеся трошки від того, що нам рекомендує Кабмін, Міністерство охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я? Ну, власне, я вважаю, що це дійсно світова проблема. І не буду жартувати з цього приводу, тому як і всі громадяни, дотримуємося тих порад, які ми отримуємо від лікарів, від уряду України. І, безумовно, всі заходи безпеки, які потрібно вживати кожній людині для того, щоб себе обезпечити від проблеми. І навколишніх. Да, і тих людей, які ти можеш наражати на небезпеку. Безумовно, всі заходи вживаються. Як ви знаєте, що футбольний клуб «Олександрія», він зараз не веде ніякої діяльності, окрім гуманітарної. І знаходиться на карантині, тому досить багато часу проводжу вдома. Спортсмени тренуються в цей спортсмени період? Спортсмени не тренуються. Спортсмени також знаходяться на карантині, вони знаходяться вдома. І, власне, підтримують свою фізичну форму тільки, власне, в своїх дистанційно, помешканнях. Як навчання в дітей? Абсолютно. Якщо серйозно, як думаєте, це позначиться на їхній фізичній формі? Ну, такого прецеденту, наскільки я знаю, я не дуже експерт у спорті, але аби перервали тренування спортсмени, ну, такого я не досвіду пам'ятаю, не так. було. Ми будемо говорити, що це, наприклад, літні чи зимові канікули, ще одні. Угу. Але ці канікули відбулися під час, власне, сезону, під час того, коли хлопці тільки ввійшли в форму після зими. Тому це, безумовно, позначиться на їхній спортивній формі. Але ми переконані в тому, що за той час, коли після зняття обмежень на тренування вони розпочнуть тренування, вони швидко дійдуть до кращих своїх кондицій. І тоді, коли ситуація із пандемією дозволить продовжити далі спортивні змагання, то я переконаний в тому, що вони будуть нас радувати красивою все ж таки грою. Ми дуже хотіли. Футбольний клуб «Олександрія», президент його, як ми читаємо в ЗМІ, ініціювали соціальну акцію чи, скажімо, такий проєкт «Турбота», який називається, це я розказую тим глядачам, які, можливо, про це не читали чи не знають. «Турбота» підтримує продовольчо тих, хто цього потребує, і значні суми витрачає на інвестиції в медицину, захист медиків і навіть придбання апаратів ШВЛ. Я знаю, що це ваша ініціатива, тому що про це писали в ЗМІ, але мені цікаво, як зреагували партнери ваші на таку ідею. Ну, тобто, де футбол, а де, скажімо, медики, це дуже такі, ну, не поруч. Я вам скажу так, що мої партнери вже звикли реагувати на такі речі, тому що це не перша, скажімо так, подія соціального плану, коли ми витрачаємо кошти компанії або кошти футбольного клубу на якісь соціальні проекти. Ми це робимо вже дуже багато років. І, власне, безумовно, коли почалася проблема в Україні, і коли ми побачили, а ми живемо в місті, да, спілкуємося з людьми, і ми бачимо, про що люди говорять. Люди говорять про те, що стареньким забороняють виходити на двір для їхньої ж безпеки. І логічно, що виникло питання, мабуть, їм можна допомогти і принести в тому числі якісь продовольчі товари чи продуктові товари їм додому. І ми, власне, вирішили, що ми будемо це робити. А те, що стосується взагалі коронавірусу, то, будучи головою обласної адміністрації, ми завжди вділяли велику увагу охороні здоров'я на Кіровоградщині. І я розумію, що якраз передова, основні воїни, які під час карантину сьогодні борються з ним, це є лікарі. Тому перше завдання було захистити лікаря і дати йому інструменти, з помощю чого він буде захищати. Тому ми, власне, займалися не тільки підтримкою людей, ми, власне, захищали лікарів, ми більше, ніж на 1 мільйон гривень купили різних захисних речей для лікарів. Це і
там тисячі літрів антисептику, це і сотні, верніше так, десятки тисяч масок, це і сотні костюмів для лікарів. Ми це вручили, передавали лікарям і в місті Олександрії, і в місті Кропивницькому, і для інших районів, і для швидкої допомоги. Тому я не хотів би зараз зупинятися на тому, що, мабуть, уже декларував директор футбольного клубу, він цим особисто займався. Я не хотів там робити з цього великого піару. Я просив, щоб він допомагав людям, а не займався тим, що розповідати, що ми допомагаємо. Ну, знаєте, тому, я за тому... те, щоб про добро розказували все-таки. Це така теж тема. Дуже дякую. Я маю власну позицію, тому я просив власне Дмитра цією роботою займатися. Він розповідав і звітував і людям, і власне для того, щоб було зрозуміло, чим футбольний клуб займається, що ми зробили для того, щоб захистити лікарів. Ви побували у різних гілках влади різного рівня і різних напрямків, і виконавчий, і законодавчий. Завжди мені цікаво в такому випадку, як люди опиняються у владі. Ви маєте значний досвід роботи в аграрному секторі, власне, з аграрного сектору ви прийшли працювати у владу. І от де той момент, який став, в якому став Сергій Кузьменко представником влади, немає значення там, з якого щабля ви починали, і перестав бути аграрієм чи підприємцем? Я вам скажу, що коли ти живеш в якійсь території і не просто ходиш на роботу з 8 і, там, умовно кажучи, до 5 вечора, і на цьому твоя робота закінчилася, коли ти творчо займаєшся своєю діяльністю, а сільське господарство – це така творча робота, це спілкування з своїми співмешканцями, це твої партнери, це завжди велике коло спілкування, і ти абсолютно чітко розумієш, що за межами бізнесу відбувається. В який дитячий садок ходять дітки, як виглядає школа, в яку амбулаторію приходять люди, щоб там поміряти тиск, по якій дорогі вони їдуть до районного центру. Все це важливо. І коли ти, як бізнесмен, отримуєш фінансову можливість щось змінити навколо, безумовно, ми це робили і намагалися робити так, щоб ті населені пункти, да, в яких ми живемо і працюємо, вони ставали кращі і природньо допомагали в різних аспектах. І, власне, тоді, коли в 2006 році так трапилося, що, до речі, я відкрию вам таємницю, ніколи не стояв в черзі або не просився на якусь посаду, власне, так виходило органічно, що завжди хтось тебе туди запрошував. Потім розкажете більше, хто і куди запрошував. Обов'язково. Так ось мій товариш Михайло Бойко, він був на той час в Олександрійському районі одним із очільників району, головою районної ради. У нас відбулися вибори до місцевої ради. Там вони були, власне, за партійними списками, там була конкуренція між Батьківщиною, блоком Литвина, вони змагалися із партією регіону, і з комуністами. І ось в цій дуже старій історії, якій вже 15 років, я також приймав участь. І тоді коаліція Батьківщини і блоку Литвина перемогла в Олександрійському районі комуністів і партію регіонів. Ось, і, власне, таким чином, абсолютно, як ви розумієте, випадково, після того, як це сталося, природньо мені запропонували, що Сергій, давай от спробуєш працювати не тільки в бізнесі, а спробуєш займатися тими соціальними проектами, якими ти вже займався, да? Саме через те за тебе люди проголосували. Ось, давай спробуємо це зробити системно, використовуючи в тому числі і ті можливості, які надає влада для того, щоб систематизувати цю допомогу. Власне, отаким було, можливо, перший крок, да, який був там 15 років тому чи 14 років тому, в 2006 році. Ну, а далі, як ви говорите, можемо поговорити і більш детально, хто куди запрошував, а можемо просто говорити, що далі це було дуже багато різних
власне, речей, які пов'язані із роботою владою, і про них можна говорити так, як ви будете формулювати запитання. Ви отримали бажане. Тобто, дійсно, влада дає можливість вирішувати більше коло питань, ніж коли ти просто підприємець і маєш доволі, там, скажімо, успішне якесь підприємство, і яке має фінансовий потенціал, аби робити якісь предметні речі кращими тут і зараз. Абсолютно. Я підтверджую, що будучи підприємцем або просто там меценатом, або просто людиною, яка там допомагає іншим, ти будеш це робити відповідно не секторально, а будеш робити це індивідуально. От ти прийняв якесь рішення, там допоміг комусь одному, хтось думає, а чому не мені? Коли ти, власне, знаходишся у владі, ти бачиш весь спектр проблем, ти бачиш ситуацію, власне, куди потрібно направити першочергову увагу, да? Куди потрібно закумулювати ресурси, якими ти розпоряджаєшся, для того, щоб ця допомога була ефективною. Тому, безумовно, коли ти знаходишся у владі, то ти можеш зробити набагато більше гарних справ. Який негатив від влади тому, хто в ній? Я думаю, що завжди є як плюси, так і мінуси. Традиційно люди дуже сильно люблять владу в Україні. Ось, і традиційно, коли ти знаходишся в владі і навіть щиро хочеш зробити якісь хороші речі, але будуть обов'язково ті, хто тобі скажуть про те, що ти щось зробив не так, дорогу постелив не таку рівну, не туди, да, не в ту сторону або не в тому напрямку. Скажуть про те, що в лікарні все так красиво, але все ж таки чогось не вистачає, бо треба купувати ліки. Завжди буде місце для критики, і кожна людина, яка свідомо приймає рішення йти до влади, вона повинна свідомо розуміти, що вона буде критикована і заслужено, і незаслужено. Сергій Анатолійович, на вашу долю критики випало чимало. Ви з неї починали, власне, свою діяльність очільником Кіровоградської області. В 2014 році президент ухвалив рішення, що ви будете головою Кіровоградської обласної державної адміністрації. Тоді настрої в суспільстві панували, ми пам'ятаємо, які вони були загострені, всі були наїжачені, наелектризовані. І саме ваше призначення сприйнялося досить неоднозначно. Були навіть акції протесту і зустрічали вас, скажімо так, не надто привітно. Але президент своєї точки зору не змінив, ви залишилися на посаді, пропрацювали повний термін, скільки мали, поки президент був президентом, мається на увазі Порошенко. І в 2014 році, йдучи з посади, вийшли з рейтингом понад 40%. Мається на увазі, це серед опитувань громадян, довіра до вас громадян була понад 40%. Нагадаю, з 2014 по 2019 рік, це незначний термін часу. Крім того, у, наприклад, 2017 році ви посідали третє місце серед голів ОДА за версією Комітету виборців України. В цьому дослідженні враховували соціально-економічний розвиток регіону. Йдеться про будівництво, про там зростання експорту і таке інше. В тому ж році ви одну із чільних позицій зайняли згідно дослідження «Слово і діло» такого видання. Аналізували саме діяльність голів ОДА, і йшлося про те, наскільки голови ОДА виконують свої обіцянки. Ви були серед тих, хто виконує їх, ну, якби одним з кращих. От для мене лишається питанням: в 2014 році ви заходили з мінусовим рейтингом, в 2019 році 40% довіра, і це не тільки два цих показники, які я назвала, там Кабмін проводив різні дослідження, де теж Кіровоградщина, ну там, правда, в сукупності лідирувала за певними показниками. Це ваше досягнення, це рейтинг вашої команди, будемо говорити відверто, це не одна людина, це все-таки працює велика кількість людей. Як назбирали 40% на фініші? Дякую за дуже цікаве запитання. Почну із приводу того, як мене зустрічали на Кіровоградщині. Я вам хочу сказати, що мене дуже добре зустрічали на Кіровоградщині, адже це моя мала батьківщина. Я знаю, що тут до мене дуже добре ставляться дуже багато людей. Я з багатьма особисто знайомий, і до того, як став головою обласної державної адміністрації, з багатьма працював в різних сферах, як і в державній, так і в комерційній діяльності. Тому говорити про те, що якоби мене зустрічали там не так, як це було прийнято, це було визвано, можливо, тим часом, який це було, да, такий
час, коли певні політичні сили, певні політики намагалися знайти дуже дешевого рейтингу, дуже дешевого піару і намагалися там щось розповідати, говорити. Але зараз не про те, як зустрічали, а про рейтинги. Я, на моє глибоке переконання, рейтинг визначається 100% точно під час виборів. Власне, вибори – це і є той час, коли ти розумієш, який ти маєш рейтинг, яку ти маєш підтримку людей. Тому говорити про те, що в 2014 році я мав там якийсь, на вашу точку зору, рейтинг не зовсім високий, це недоречно, тому що ми можемо сказати, що в 2012 році, коли я балотувався до Верховної Ради і коли за Сергія Кузьменка люди голосували, то, власне, майже 47 чи 48, я достеменно не пам'ятаю, але під 50% тих, хто прийшли голосувати на вибори, проголосували за Сергія Кузьменка як за народного депутата. Власне, це і є база того рейтингу, яка була, умовно кажучи, в 2012-2014 році. І я переконаний в тому, що президент, як державна людина, як людина поінформована, приймаючи рішення, кого призначити очільником області, мабуть, він дивився в тому числі і те, хто як підтримує людину в тому чи іншому регіоні. Я переконаний в тому, що в 2012 році, про це говорить сайт Центральної виборчої комісії, я це дивився, то рейтинг, який я мав, він був найвищий на Кіровоградщині, тому ми будемо говорити про те, що в 2014 році президент України Петро Порошенко схвалив рішення і призначив Сергія Кузьменка, виходячи із того, що Сергій Кузьменко мав високу підтримку серед мешканців області. А стосовно політики, то політика була завжди, і, власне, її мають робити саме політики, і вони її робили так, як вважали за потрібне. Я поважаю всіх, хто був в цьому процесі, із багатьма, ви знаєте, хто це був? Із багатьма із тими людьми, які були в процесі, у мене дуже добрі, дуже дружні стосунки. Ось, і я переконаний в тому, що, можливо, вони колись захочуть сказати, що вони були неправі, а, можливо, зроблять вигляд, що всьому свій час. Тому все гаразд із рейтингами, і я дякую, що і за 5 років губернаторства, після того, як робили певні соціологи певні дослідження, вони говорили, що я, власне, за 5 років маю високий рівень підтримки людей, мені це надзвичайно приємно. Адже я дуже багато зусиль прикладав для того, щоб виконувати те, що обіцяв. В політиці боротьба не завжди буває чистою і чесною. Мабуть, така особливість сфери, скажімо так. Але все-таки, як на мене, є червоні лінії. Так само, як і в журналістиці. Да? Є речі, які переходити не можна. В мене внутрішні вони є, скажімо так. Чи у вас, як у політика, є межі, яких перейти не можна? І чи відносно вас отакі межі коли-небудь переходили? Я вважаю, що в 2014 році є певні натяки переходу межей. Власне, це стосувалося одного із засідань обласної ради, де, на жаль, були використані такі технології, які, я вважаю, переход червоних ліній, коли на засідання була запрошена родина нашого героя, героя України Чміленка, да, і, власне, намагалися співставити мою роботу, мою політичну діяльність і те, що, власне, трапилося на Майдані в 2014 році та зрада, яка відбулася президентом Януковичем, українського народу і, власне, всі ті трагічні події, які мали місце того 2014 року. Ви відчули себе зрадженим Януковичем тоді? Ні, я так ніколи не думав над цим питанням, про те, що зраджений чи не зраджений. Я думаю, що ми мали право вважати, що ця людина зрадила Україну. Це безумовно. А стосовно себе особисто, я з цією людиною особисто ніколи не мав ніяких ні зустрічів, ні розмов, ніяких справ. Власне,
працював в той час, коли він очолював державу, був президентом. Особисто ніяких стосунків з цією людиною я не мав. Відповідно, і говорити про те, що я маю якусь особисту образу до цієї людини, так не можу сказати. Ви знаєте, зараз, коли президентом ставав Зеленський, один із його меседжів був – це нові обличчя. Десь це збігається з ідеєю, яка транслювалася, коли ви ставали головою Кіровоградської ОДА. Тоді була тема інша – люстрація. І от я знаю багато менеджерів, які працювали задовго до Януковича, потім під час Януковича. І, мабуть, працювали б і могли бути корисними, бо вони дуже знаючі люди. Вони далекі від політики, вони економісти, вони, скажімо, там соціальні питання якісь добре знають і знають, як і що з ними робити. Але їх відсторонили тоді від роботи, тому що це була люстрація. Я й досі не згодна з тим, що, ну, скажімо, менеджери, люди, які були, не мали впливу на вирішення глобальних державних питань, повинні були піти в нікуди. Ну, в нікуди вони не пішли, вони розумні люди, вони собі місце в житті знайшли. Що ви думаєте з цього приводу? Я можу сказати про те, що закон про люстрацію – це був абсолютно політичне рішення. Воно підтримувалося людьми, таке рішення, люстрації. Люди хотіли, власне, побачити про те, що будуть змінені обличчя. І тому будемо називати речі своїми іменами, да, це був такий популістичне рішення прийняти закон про люстрацію. Він не відповідає європейському законодавству, цей закон. Його дуже багато критикували, але є політична доцільність, і політична доцільність говорила, що такий закон в Україні мав бути. Тому ми просто повинні сказати, що ми ухвалили таке політичне рішення. Я, до речі, також серед тих, хто в парламенті голосував за таке політичне рішення, за закон про люстрацію. Інша справа, як юридично він був виписаний, наскільки він поважає права людей, які багато років працювали, як він вважав, там є багато питань. І як ми вже всі бачили, то європейські суди говорять про те, що держава не права, приймаючи такий закон, задіюючи його до своїх громадян, до тих людей, які служили в цій державі. І я переконаний в тому, що, власне, там потрібно вносити зміни і, власне, потрібно поважати права кожної людини, яка живе, працює, а особливо та, яка живе і працює на державу. Власне, ну, ті люди, які працювали на державу, ми їм сказали, що хлопці там чи дівчата, ви в чомусь винні. В чому винні? Потрібно було сказати, в чому винні, тому що люди дійсно, ну, багато людей були ображені, і вони, ну, природньо говорять про те, що це несправедливо, і вони говорять, за що. Да? Тобто ми не можемо пояснити, за що, тільки тому, що в 2010 році громадяни України вибрали президентом Януковича. Ну, вибрали ж 50% українців, правда? А ми наказуємо тих людей, які служили державі. Да, серед тих, хто служили державі, є ті люди, які повинні бути, понести покарання за ті злочини, за ті речі, які вони, маючи владу, вчинили по відношенню України. Але треба це зробити, а не просто назвати там голів адміністрації чи ще якихось чиновниками, що вони нехороші люди, тому що працювали. Мені цікава ваша думка про ту кадрову політику, яка відбувається в державі зараз. Я маю на увазі, наприклад, ротації в Кабміні. Я не завжди встигаю навіть відстежувати за тим, що відбувається, як, ну, мабуть, це моя проблема. Я, наприклад, хочу поговорити з вами про втрату монобільшості в Верховній Раді. Ми пам'ятаємо, як на білому коні туди прийшла нова влада і ухвалювалися рішення в турборежимі, тому що була така можливість піднімати руки чи там натискати кнопки і ухвалювати рішення. Зараз це вже не так. Ну і так далі. Тобто те, що ви зараз спостерігаєте, я думаю, що ви можете називатися експертом, маючи там такий досвід уже в політиці, у владі. Те, що зараз відбувається, яку би ви оцінку дали? Ми говорили з одним з голів облдержадміністрації Кіровоградської, який працював до вас, це Сергій Ларін. І він сказав, що багато дилетантів.
сказав, що нові обличчя, але не значить фахові. Сказав, що, можливо, за ними немає корупційних скандалів, чи інтересів, чи там схем, але немає й професійності. Ну, оцінку він дав не найвищу, скажімо так. Мені цікава ваша думка. Дякую за запитання. Воно, безумовно, політичне. І хочу нагадати, що рік тому, завершуючи свою каденцію і спілкуючись з журналістами, я побажав новообраному президенту України Володимиру Олександровичу успіху в його каденції. І це природнє бажання громадянина України, щоб у його в Україні був успішний президент. Адже якщо у нас буде успішний президент, ми будемо мати успішну країну. Якщо ми будемо мати успішну країну, кожен із громадян України, в тому числі і я, будемо мати можливість реалізуватися в цій країні. Логіка абсолютно, на мій погляд, залізобетонна. Да? Людей мало цікавить, якого кольору прапор. Їм абсолютно, важливо інше. Ось. Тому я за рік не змінив свою позицію, я й надалі бажаю уже не молодому і недосвідченому, а вже президенту, який має рік досвіду керувати великою європейською країною. Я переконаний, що він цей рік активно працює над тим, щоб в тому числі й виправляти, мабуть, уже й свої помилки, як вже очевидно, що вони були, коли ми маємо там і зміну уряду, і маємо там інші речі, які відбулися. Наче це були помилки в кадрових рішеннях. І їх не могло не бути, і вони про це відверто говорили, що ми будемо, мабуть, робити помилки, але ми обіцяємо, що будемо їх виправляти. Поки вони ці помилки виправляють, значить, ми можемо говорити, що, мабуть, президент дійсно хоче зробити хороші речі в цій країні. У мене таке відчуття, що ви за Зеленського голосували. Ось. І, ви просите, щоб я дав оцінку. Я, мабуть, скажу, що, мабуть, оцінку президенту сьогодні повинні давати ті виборці, які голосували за Володимира Олександровича. Якщо їх все влаштовує, значить це добре нашій країні. Якщо щось іде не так, то, мабуть, це вони мають сказати. Тому що моя оцінка, вона була некоректна. Очевидно, що будучи головою адміністрації при президентові Порошенку, який приймав участь в президентських виборах, говорити про те, що я, власне, є тією людиною, яка там підтримує рішення вірити в чудо, да? Ну, це буде некоректно. Я вірю у справи, я вірю у професіоналізм, я вірю в ті конкретні справи, які відбуваються в країні. В чудо я вірю тоді, коли дітям читаю казки, ось їм подобається, я так робив. Ось. Тому стосовно... Проста річ. От президент Володимир Олександрович говорив про те, що соціальний ліфт, кожна територія має талановитих людей, молоді хлопці, дівчата будуть підніматися цим соціальним ліфтом. Оці олігархи зараз відійдуть в різні боки, розійдуться, як море, коли Мойсей йде. І хлопці, дівчата молоді, талановиті, які хочуть хорошого для своєї території, зроблять хороше для своєї території. Кіровоградщина. Ми маємо очільником області сьогодні людину, яка не народилася і не жила на Кіровоградщині. Я думаю, що вона має чимало хороших якостей і все інше, але було таке слово президента. Потім отаке рішення президента. Воно не корелюється. Вам це не здається дивним? Дивіться, Анастасія, з приводу монобільшості «Слуги народу», про яку ви говорили, коли в турборежимі ми ухвалювали дуже багато рішень. І, в принципі, для реформ і для швидкого зміну країни це дуже добре. І сьогодні ми говоримо про те, що такої монобільшості більше не існує. Мабуть, для людей очевидно про те, що не всі слуги народу є слугами народу. Мабуть, якась частина тих людей, які в фракції «Слуги народу», служать не тільки народу, а і іншим, ну, назвемо там, олігархам, чи структурам, чи групам, чи іншим інтересам, але не народу. Тому природньо говорити, що в питанні фракції «Слуги народу» дива вже не сталося. І ми не бачимо там монолітності, не бачимо про те, що це всі люди, які прийшли за Володимиром Олександровичем змінювати країну. Мабуть, там є люди, які прийшли, власне, захищати чиїсь інтереси.
Але зараз не про це, а про те, що ви говорите про Кіровоградщину. І да, дійсно, під час передвиборчої кампанії Зеленський говорив про те, що моя команда – це ті талановиті хлопці, дівчата, які живуть в кожному місці. Це і є моя команда. Професійні люди з них будуть мати по соціальному ліфту піднятися і разом зі мною змінювати країну. Я вірю президенту. Я вірю президенту, що Кіровоградщини це також стосується, і, мабуть, це природньо, що там перша особа, да, це креатива президента, це президентське рішення, це державна людина, і не потрібно обговорювати рішення президента. Якщо він ухвалив таке рішення, значить він мав на то підстави. Але команда – це не тільки голова адміністрації, команда – це ще дуже багато фахівців, які повинні разом з ним бігти і робити справу, мати мету і до цієї мети рухатися. Тому я сподіваюся, що, власне, в команді, в формуванні команди, ми подивимося, як голова обласної адміністрації буде реалізовувати цю політику. Тому я, власне, бажаю їм успіху і бажаю, щоб їхні слова і обіцянки, які вони давали людям, щоб вони обов'язково збігалися. Все-таки давайте ще поговоримо трошки про те, що робили ви, коли були головою ОДА. Мені найбільше запам'ятався проєкт Кіровоградської дитячої обласної лікарні. Ясна річ, будувались дороги, ясна річ, там, скажімо, дитсадок, я пам'ятаю, в Голованівську з нуля. Я називаю зараз те, що мене вразило, тому що тривалий час нічого в Україні не будувалося з нуля, а от такі речі були, там ті ж самі амбулаторії та інше. Дитяча обласна лікарня. Ви туди прийшли одного разу? І потім вже на наступній своїй нараді своїм заступникам і апарату облдержадміністрації ви сказали, ми плануємо невідкладно розпочати проведення в лікарні капітальних ремонтів, це був 15-й рік, які будуть фінансуватися із різних джерел. Ми повинні зробити кожне відділення, кожен корпус лікарні сучасним і таким, що відповідають сьогоднішнім потребам. 15-й рік для нас є пріоритетним у плані охорони здоров'я. Сьогодні ми починаємо працювати в цьому напрямку, уже не говорити, а виконувати будівельні роботи. І так воно і сталося. Дуже швидко почались будівельні роботи. Що вас там так вразило, що ви вирішили переформатувати повністю цей заклад? Тому що, дивимося правді в очі, це не єдиний такий заклад, який, ну скажімо, потребував уже серйозного втручання. Але зусилля були направлені саме на нього. Я хочу повернутися в 2014 рік і нагадати, що він для мене запам'ятався не тільки, умовно кажучи, там, дивним поводженням деяких політиків на Кіровоградщині, а він ще був дуже важким, тому що в Україні йшла війна. І ми мали агресію від Росії, і ми фактично… Не мали досвіду захищатися. Да, і ми, власне, повинні були не розмірковувати, а ми повинні були сьогодні, зараз захищати свою країну. У нас були важкі виклики і по мобілізації. І на початку 2015 року перше таке серйозне завдання, яке ми отримали від президента України, кожна область мала в Донецькій і Луганській області збудувати фортифікаційні споруди. І це сотні будівельників, це тисячі тонн вантажу, які були на Кіровоградщині змонтовані, які були виготовлені. Ми поїхали в Донецьк і збудували своїх 10 фортифікаційних споруд. Тому, маючи призначення восени, навесні наступного року, 15-го року, ми вже активно будували те, для того, щоб наші воїни мали можливість бути в безпеці і боронити нашу країну. Тому у нас був непростий свій коронавірус і, власне, поборовши, умовно кажучи, гарячу фазу, в тому числі і політико-дипломатичними заходами, які багато хто критикував, але, скажімо так, гаряча фаза війни була зупинена і ми мали певну можливість розпочати реформувати свою країну і захищати її всередині, робити якісь зміни. І будучи, власне, якщо повернутися до дитячої обласної лікарні, що я там бував і раніше як батько, і, власне, тоді, коли як очільник уже області мене запросив головний лікар, розповів, який його стан справ, і ми зайшли не тільки туди, де традиційно приходять там батьки з дітками до лікаря, а ще пішли по господарських приміщеннях, зайшли, наприклад, в пральню.
І те, що я там побачив, ну, я не хотів би, щоб це бачили там люди із слабкою психікою. Да? Тому що коли у дитячій обласній лікарні в пральні бігають пацюки, перепрошую, да? То це, мабуть, ну, не те, що повинно бути в медичному закладі. Це Європа тільки 16 століття. Ну, можливо, навіть трошки раніше. Да? Тому, ви знаєте, це було таким жирною крапкою в тому, що ми прикладемо максимум зусиль, ми закумулюємо всі ресурси, які в нас на той час були, і державні ресурси, і ресурси місцевого самоврядування, і меценатство для того, щоб зробити не косметичні якісь речі, да, як традиційно ми робимо, а зробити фундаментальні речі і фактично побудуємо лікарню, яка буде європейського зразка. І я хочу подякувати всім, хто згуртувався навколо цієї ідеї. Це тоді були і мер міста Кропивницький, це і були голови адміністрації різних районів. І я хочу подякувати прем'єр-міністру і президенту України, які підтримали цю ініціативу. І ми отримали тоді із державного бюджету значні кошти і отримали підтримку з місцевого самоврядування. І фактично ми за 2 роки, з 15 по 17 рік, зробили ну, найсучаснішу, я переконаний в тому, дитячу лікарню в Україні. Да? Це 7 гектарів території, це там 5 корпусів, які були капітально відремонтовано, було закуплено обладнання. Це проєкт, який там вартує 200 мільйонів гривень. Тоді, коли ми починали, мені говорили, там на перший корпус потрібно 50 мільйонів, я там брався за голову і думав, господи, де ж ми візьмемо такі гроші, коли в Україні йде війна? І це було факт, всі гроші йшли на війну. Але ми це зробили. Ми зробили в 16-му році серйозну роботу і вже в 17-му році, тоді дійсно, коли в країні економіка почала працювати, з'явилися кошти, ми отримали серйозну підтримку із фонду регіонального розвитку і, власне, лікарня була завершена будівництво, тому я пишаюся, безумовно, цим проєктом, цим об'єктом, але він був не єдиний. І поряд із цією роботою у нас і в обласній лікарні поліклініка була капітально відремонтована. І ще багато корпусів було відремонтовано. У мене мама за освітою не лікар, да, а вона має медичну освіту. Да. Ось. Така увага у вас до медиків. Да. Тому, говорячи про те, що в родині є лікарі, мама має медичну освіту, але вона не лікар, а медичною сестрою працювала. Але це не те, що мене заставило займатися охороною здоров'я. Я і тоді, і зараз був переконаний, що коли у людини біда або проблема, як правило, це пов'язано з здоров'ям. Вона біжить тоді не до голови адміністрації, не до голови колгоспу, перепрошую, вона біжить до лікаря і просить, будь ласка, допоможіть. Тому, власне, це ті воїни, да? Якщо солдат захищає країну зовні від агресії, то лікар – це той воїн, який захищає кожну людину від проблем, які, на жаль, виникають. Да? І створити умови для того, щоб лікар був в нормальних умовах, щоб він мав нормальну заробітну плату, щоб він мав нормальне робоче місце. Ми, до речі, в минулому році лікарям швидкої допомоги знайшли можливість, з обласного бюджету виділили кошти для того, щоб вони отримали більшу заробітну плату. Ми це робили. Поряд з тим, що купували машини швидкої допомоги. Ми купили 50 машин для сільської медицини, для того, щоб у нас сьогодні сімейний лікар був мобільний і мог поїхати по селу. Ми побудували 18 нових амбулаторій. Ми відремонтували районні лікарні, ми відремонтували міські лікарні, ми зробили велику роботу для того, щоб наш і госпіталь, і наша станція переливання крові, і обласна лікарня, вони були сьогодні комфортними для і людини-пацієнта, і для лікаря, для якого це є робоче місце, і він повинен бути в комфортних умовах для того, щоб виконувати свою роботу. Тому охорона здоров'я, я переконаний в тому, що це пріоритет, і сьогоднішній час він показує, наскільки важливий лікар сьогодні у всьому світі, і хто сьогодні бореться із тими світовими викликами, в першу чергу це лікар. Тому
Я думаю, що і надалі потрібно робити ту роботу для того, щоб допомагати і захищати лікарів. Свого часу війна змусила суспільство по-іншому подивитися на військових. Зараз вже вони мають інший статус і фінансування інше. І дуже є велика надія, що так само звернуть увагу зараз на медпрацівників. Ви маєте тривалий досвід роботи в аграрному секторі. Тобто ви людина-практик. І відтак до вас зверталися вже за коментарем відносно продажу землі, ринку землі в Україні. Мої колеги, це була «Україна-центр», але це було ще до того, як було ухвалено закон в останній його редакції. Ви сказали тоді так, ну серед іншого, тому що це цитата. Навіщо обманювати людей, навіщо говорити про те, що коли людина продасть землю, буде щасливою і багатою? Ні, це неправильно, тому що вона матиме можливість за 10 років отримати ті ж гроші, але при цьому буде лишатись власником землі, будуть лишатися власниками землі його діти і внуки. І спочатку треба було сказати правду, а не розповідати казку про те, що ухваливши якийсь закон, ми змінимо ситуацію кардинально. Все, вже є ринок землі, таким, яким він є. Упевнена, ви знаєте деталі. Ваша точка зору збігається на цю ідею, на це питання з тим, що ми маємо на сьогодні? Божевіллям можу назвати той законопроект, який ми отримали від влади на початку року для обговорення і для того, щоб провести реформу в сільському господарстві. Власне, дозволити транснаціональним компаніям, дозволити великому бізнесу купувати по 200 тисяч гектарів землі для одного бенефіціара, власне, це і дозволити це робити, саме що обурило, те, що дозволити це купити тим, хто не працюють в Україні, а тим, хто просто мають друкарський станок для того, щоб надрукувати ці долари, да, там, в Сполучених Штатах Америки, чи для європейських транснаціональних компаній, які мають необмежені фінансові ресурси. Порівняти, условно кажучи, українського фермера і ті можливості, які сьогодні мають транснаціональні компанії, які володіють трильярдами доларів, і відкрити, абсолютно зробити неконтрольований ринок – це божевілля. Ви маєте на увазі, що назва просто АМ? Я маю на увазі, що з задоволенням за декілька місяців всі ті, хто мають багато надрукованих коштів і не знають, куди їх, скажімо так, інвестувати, купили б те, що в Україні залишилося як національне багатство, да? Земля. І зрозуміло тоді, що була жорстка критика, і я про це говорив, і про це говорило дуже багато експертів, про це говорить соціологія, коли там 70% людей говорять про те, що не можна продавати землю. Ну, це природньо. Але не потрібно робити політику на питанні ринку землі, а там є ще в тому числі і складова не тільки політична, а й економічна, і в тому числі складова, яка говорить про те, що у нас велика частина українських чорноземів уже приватизовані. Вони належать людям. 5 гектарів, там 4 гектари, але вони є власністю людей. І згідно Конституції, кожна людина має право володіти, розпоряджатися і отримувати винагороду від своєї власності. Забороняючи людині, яка має 5 гектарів землі, розпорядитися своєю землею, ми суперечимо Конституції. Давайте поговоримо про ухвалений закон. Природньо, що потрібно цю проблему було вирішувати. І я радий, що в результаті великої дискусії, в результаті в тому числі і думки людей, все-таки були до цього божевільного законопроекту внесені, я вважаю, дуже такі кардинальні, да, зміни, які сьогодні можуть говорити про те, ми із ситуації там піке під окупацією транснаціональних компаній вийшли в ситуацію, коли вітчизняний фермер, вітчизняний товаровиробник буде мати можливість все-таки залишитися на цьому ринку через той механізм, що у нас є обмеження, і тільки громадянин України може продати там свій пай, і одна людина може купити не більше 100 гектарів. Ну там же етапність. І в нас є заборонена там на 2 чи на 3 роки юридичним особам купувати, і в нас є заборона купувати це іноземним компаніям, аж поки не пройде референдум. Я переконаний, тому що люди цього ніколи не дозволять. От, вам це не здається пролонгацією питання в часі, а не радикальними змінами в закон? І у нас є в тому числі те, що ми заборонили
люди, політики, які абсолютно розуміють, про що йде мова, заборонили продаж державної землі. Тому, скажімо так, на даний момент ухвалений закон, він має право на те, щоб його критикувати, але він є, мабуть, мінімально шкідливий, який би мог би бути прийнятий закон про ринок землі. Тобто він дає можливість певного терміну для українського фермера, українського товаровиробника, для того, щоб, бачучи вже, які будуть етапи, бачучи, які будуть зміни в майбутньому, готуватися до цього, для того, щоб вибудовувати свій бізнес. Угу. Питання ж не в тому, щоб продати чи купити землю, а питання в тому, щоб ця земля була ефективна і вона створювала додану вартість. Тобто, щоб вона працювала, щоб на ній вироблялася сільськогосподарська продукція. І щоб ця сільськогосподарська продукція працювала на українського громадянина або в вигляді податків, або в вигляді робочого місця, або в вигляді того, що український фермер добре працює, відповідно, буде краще жити. Хоч ви й посилаєте нас до Дмитра Китаєва з цим, але все-таки, користуючись нагодою, що ви тут, про турботу. Коли закінчиться карантин, пов'язаний з коронавірусом, ми приблизно розуміємо, уряд уже розробив там певну покроків і здій, ну якби будемо, мабуть, її дотримуватися. Коли закінчиться проєкт «Турбота», ви собі ставили якісь конкретні цілі? От ми організуємо проєкт, зробимо тето-тето, потім якби все відчуття зробленого є. Чи ви орієнтуєтесь на запит людей? Чи ви якісь ставили граничні, скажімо там, суми, які ви готові потратити на благодійність? І ще, як ви коли-небудь рахували, скільки за час своєї, скажімо так, активної діяльності, немає значення, де у владі чи в бізнесі, ви витратили на отакі соціальні проєкти? Цікава сума. Я нагадаю, що ШВЛ ви купили апаратів на понад 5 мільйонів гривень, ще один ви відремонтували для обласної лікарні на 180 тисяч, наскільки я знаю. Ну, це нічого собі гроші. Дивіться, рівно 10 років тому, 30 квітня 2010 року, за пропозицією Сергія Ларіна, ви про його сьогодні згадували, і запитували, хтось ці люди, які мене запрошували у владу. От, один з них. Один із людей, які запрошували мене у владу, є Сергій Ларін, який запропонував мені очолити в 2010 році Олександрійський район. Це відбулося 30 квітня. До Дня перемоги, до 9 травня, приблизно 6-7 травня до нас в район, в Олександрійський район, приїхав голова обласної адміністрації Ларін для того, щоб привітати ветеранів. Вітаючи ветеранів, ми на той час придбали, я вже не пам'ятаю точно, там 7 чи 8, чи скількись автомобілів для наших ветеранів, для наших захисників, для наших переможців, які в переддень 9 травня. Власне, це був такий емоційний крок, тому що 10 років назад ветерани були серед нас, відверто будемо говорити, да? Але їх було дуже мало. І дуже хотілося, власне, щоб ці дорослі чоловіки мали ще одну радість в своєму житті. І щоб вони дочекалися від держави, від народу, да, дочекалися от тієї поваги і того маленького бажання, яке вони хотіли там реалізувати, це мати власний автомобіль. Ви знаєте, мені дуже сподобалася ця історія, це рішення, власне, яке було моїм рішенням, я його запропонував. Потім була ціла програма в області, коли всі ветерани в області отримали такі автомобілі. Завдяки вам? Ну, мабуть, завдяки моїй ініціативі, Сергій Миколаєвич потім з іншими колегами з інших регіонів мотивував їх, щоб така ж ініціатива була в інших регіонах області. І от стосовно там сум, да, от 7 автомобілів були там куплені, це був там перший крок голови районної державної адміністрації Сергія Кузьменка. За той час ми відремонтували десятки дитячих садків, ставили там тисячі вікон в школах, побудували десятки кілометрів газопроводів. Ми робили дуже багато справ, які дійсно обраховуються
там українськими коштами в мільйонах і десятках мільйонів. Да? І говорити про те, що чи рахував я їх, я думаю, що треба рахувати таким чином, що якщо ти маєш можливість допомогти, то краще допомогти. А вже говорити, навіщо ти це робиш, чи це політика, чи це не політика. Тому в мене є така життєва позиція. Якщо ти маєш можливість комусь допомогти, краще це зроби. А потім уже там потрібна філософія, навіщо ти це зробив, які там будуть, там, чи не будуть політичні капітали, чи таке інше. Тому, мабуть, повертаючись там до слова турботи, да, коли ми говорили про те, що сьогодні старенькі люди не мають можливості ходити до магазинів, да, а потрібні більш, повинні більш молоді там, їм допомогти, то від цього і виникла ідея, я вам ще скажу більше, до мене особисто додому, оскільки я на карантині, і, ну, всі знають, що я часто буваю вдома, мене там можна застати, там багато людей відпочиває, гуляє недалеко. І прийшло дві жіночки, які розповіли там про якусь скруту в своєму житті, що їх немає купити, що собі поїсти. Да? Ну, відверто скажу, що це чиста правда, да? От я можу там сказати, що ну, от іменно так воно виглядає. Да? Тобто можна сказати, що там якась сцена, можна сказати, що якась історія. А от воно так виглядає, що коли ти зустрічаєш людину, яка каже, що мені немає коштів, тому що син був десь в лікарні, я витрачилася, тепер немає що їсти. На жаль, так буває. Тому ми, безумовно, порадилися із моїми друзями, з моїми колегами на предмет того, як ми можемо це зробити системно. І ми не можемо замінити державу, там, взявши якісь списки в службах соціального захисту, да, і звернутися до цих людей. Це функція держави, це функція, лінія, це, функція дзвінки. Це функція місцевого самоврядування. І я переконаний в тому, що влада робить свою роботу. А ми, власне, пішли за тим шляхом, що якщо ну, хтось звертається, йому треба допомогти, мабуть, це людина, якій ця допомога дійсно потрібна. Тому ми, власне, пішли цим шляхом, що започаткували гарячу лінію футбольного клубу, назвали її «Турбота», і думали, що ми, умовно кажучи, там, отримаємо там, 5, може, там, скількись тисяч дзвінків. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день нам подзвонили близько 10 тисяч людей. Не тільки з Олександрійського району, очевидно. Із цих 10 тисяч дзвінків 7 тисяч людей замовили цю допомогу, цю підтримку. Чим турбота закінчиться? Як довго вона буде тривати? Якщо ми говоримо про проєкт, який стосується того, що футбольний клуб займається доставкою продуктово-продовольчої підтримки людям старшого віку додому, то вона, безумовно, закінчиться тим, закінчиться тоді, коли закінчиться в Україні фаза карантину. Да? Тобто ми говоримо про те, що 11 травня уряд уже презентував про те, що в нас буде інша фаза карантину, це буде пом'якшення, людям буде дозволятися, власне, багато чого да, з того, що їм не можна було раніше робити. Тому ми говоримо, що проєкт продовольчої, продуктової допомоги, він буде мати місце, там, умовно кажучи, там, до 10 травня там, чи до 9 травня, ну, умовно кажучи, до 10, до кінця карантину. А вже філософія допомоги, в принципі, людям, то це проєкт, який ніколи не закінчується. Да? Сьогодні ти допоміг там відремонтувати ШВЛ, завтра ти купив захист для лікаря, післязавтра буде ще якась потреба, ми будемо реагувати і в міру наших можливостей зрозуміло, що будемо допомагати. Ми ж розуміємо, що це не там умовно хочу, роблю, хочу, не роблю. Є, як ви правильно сказали, можливості, і більше, чим ти не можеш допомогти. Умовно кажучи, якщо я назву цифру, що під час карантину і там допомоги лікарям, придбання медичного обладнання, там продовольча допомога, я думаю, що це все ну, близько 10 мільйонів, які там впродовж 2 місяців власне компанією, футбольним клубом буде витрачено на те, щоб побороти коронавірус. А те, що стосується роботи проєкту «Турбота і допомоги», то ну, я сподіваюся, що у людей все буде менше-менше викликів, і їм все менше-менше буде потрібна допомога.
Ми з вами починали нашу зустріч того, що я спитала, чому ви з бізнесу прийшли у владу? Ви сказали, тому що це інструмент робити якісь ґрунтовні речі, а не точково допомагати. Зараз ви продовжуєте точково на 10 мільйонів за 2 місяці допомагати, але все-таки ви політику назад підете, ви хочете ще раз скористатися цим інструментом? Давайте ми для початку використаємо інструмент, який нам дає турбота. Ось, допоможемо тим людям, яким потрібно допомогти. Переконаємося, що наші лікарі захищені, переконаємося, що нашим людям не загрожує там небезпека і пандемія, яка сьогодні є в світі, повернемося до нормального життя, а там обов'язково у нас з'являться нові думки, нові настрої, ми обов'язково будемо думати над тим, яким наступним проєктом займатися – політичним, гуманітарним, я не знаю, там бізнесовим або іншим. Дякую вам за розмову, будьте здорові. Дякую вам. Це було велике інтерв'ю на телеканалі «Вітер». Лишайтеся з нами і лишайтеся здоровими.